Пане Олеже, продовжуючи тему, є фотографія, де наші бійці уже біля Енергодара. Чи так це є? Наші сили спеціальних операцій взагалі там розгулюють по південно-східній частині України і виконують бойові завдання. Так що я не здивуюся, що вони можуть із Маріуполя, з Азовсталі знову фотографії нам прислати. Так що, але ж це не основні сили. В будь-якому випадку я розумію так, що наша розвідка працює на всій окупованій території і дає відповідні дані для Генерального штабу, щоб наносити ефективне ураження російським військам.